Цьогорічну оперу в мініатюрі відкриє симфонічний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії. У кафедральному костелі жодного вільного місця. Арії з Аїди, Макбета, сили долі італійського композитора Джузеппе Верді. З організатором фестивалю опери в мініатюрі, співачкою Оленою Лютаревич, колишній соліст Національної опери України Микола Губчук, який сьогодні часто працює за кордоном, познайомився у соціальній мережі. Ми познайомилися з Оленкою Лютаревич у Фейсбуці. Вона засновник цього фестивалю разом з своєю сестрою. І так, в ході переписки, ми дійшли до того, що вони мене запросили в цьому році стати учасником цього дійства. І ось я тут. Співак каже, опера в мініатюрі в Кам'янці-Подільському нагадує європейські мистецькі заходи. Немає такої традиції літніх фестивалів в Україні. Вся Європа має таку традицію. Влітку проходять літні фестивалі, куди з'їздяться всі шанувальники опери. І відпочивають, і слухають гарну музику, і проводять гарний час. Тут дуже архітектурне місто, і вони вибирають шикарні зали для проведення своїх концертів в рамках фестивалю, також на відкритому повітрі. Засновниці фестивалю, сестри Олена та Інга Лютаревич, мають на меті популяризувати високе мистецтво опери, і вже третій рік їм це вдається. Восьмиденний творчий марафон скликав до Кам'янця відомих солістів, музикантів та, звісно, шанувальників. Особливий гість фестивалю – професор Римської музичної академії Фердінандо Назаро. До речі, його дружина – українка. Я був запрошений організаторами, щоб диригувати гала Верді. Це дуже важливо, тому що Джузеппе Верді – це італійський композитор, важлива постать. В цьому гарному чудовому місці ніколи тут не був, але я щасливий, що сьогодні в такому чудовому місці. Все разом – мистецтво, краса, природа – разом цей синтез. Маєте гарних співаків. В Україні є гарні музичні традиції, і це нас об'єднує і Італію, і Україну. Окрім Олени Лютаревич та Миколи Губчука, на гала Верді співали й солістка капели імені Рибуцького Анна Зарецька, артист Національного театру оперети Василь Сащук, соліст Івано-Франківської філармонії Микола Сисак. Серед гостей фестивалю і камерний оркестр з польського міста Заверце. Ну а фестивальний четвер – день особливий. Усіх запрошують на світову прем'єру опери сучасного львівського композитора Мирослава Волинського «Лісова пісня» з Олесею Українкою. Я маю партію мавки, так. Ми спробуємо донести цю прекрасну музику на неперевершену творчість Лесі Українки «Лісова пісня». Так, це вперше ця опера буде ставитись взагалі, це світова прем'єра. Вона біля 30 років просто стояла і чекала свого часу.